14 учасників і стільки ж переможців. 31 серпня у Прилуцькому центрі соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді вчетверте відгримів творчий конкурс серед дітей з особливими потребами України «Серпень золотий». 12-річна Ліна – одна із учасників. Глядачів дівчина вражала чудливим виконанням музичних композицій. Дівчинка зізнається, у пісні вклала всю душу, адже співала про найголовніше – рідну маму та неньку Україну. Які є дуже щемливі і для України, і для мене. І дуже, я так можу сказати, і трішки переживаю, трішки ні. Дуже, як сказати, дуже задоволена, що я сюди попала, потрапила. Вражали витвори декоративно-прикладного мистецтва, вироби з бісеру, живописні картини, передавали патріотизм та любов до нашої батьківщини. Юні прилучани мали змогу спробувати себе у ролі оратора, декламували чуттєву поезію, демонстрували вправну гру на акордеоні. Всі діти душевно, надзвичайно багаті, талановиті, щедрі і особливо сприймають цей світ. І це вже ми втретє бачимо на цьому творчому конкурсі, коли знайомимося і з тими роботами, які зроблені, і з тими номерами художньої самодіяльності, які виголошуються і демонструються вами, шановні учасники творчого конкурсу. Тому що кожен із них, він особливо душевний, особливо, я б сказала, чарівний і особливо неповторний. Розкрити потенціал особливих діток, дати можливість проявити себе, а також надихнути до подальшого творчого зростання. Саме це мали на меті організатори заходу. Безперечно, невід'ємною складовою конкурсу є створення середовища дружби та взаємопідтримки. Хочу побажати всім нам миру, мудрості, здоров'я, терпіння, хай усім щастить, ну і творчому конкурсу теж успіху, процвітання. Ми дуже-дуже любимо. Спасибі, що ви в нас є. Хай вам щастить, будьте здорові, успішні, радісні і веселі. Заступник міського голови Тетяна Фесенко виконала почесну місію, нагородила учасників пам'ятними подарунками. Бажаю тобі успіху, бажаю тобі нових гарних віршів, бажаю гарного настрою, ну і, звичайно ж, нових друзів. Відзнаку отримав кожен з 14 учасників щорічного конкурсу «України серпень золотий».